Вітаю! На телеканалі «Буковина новини». В студії працює Максим Калінчук, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. Майже 50 питань було винесено на сесію Чернівецької міської ради. На Буковині затримали злодійську четвірку, на рахунку якої щонайменше 11 крадіжок. На Буковині тривають заходи, присвячені Дню захисту дітей. Голова Чернівецької обласної державної адміністрації Роман Ванзуряк звернувся до мешканців краю на підтримку громадської спілки «Батальйон територіальної самооборони Буковини». Вкрай напружена соціально-політична ситуація в державі, прояви тероризму та сепаратизму згуртували низку громадських організацій військово-патріотичного спрямування, які виявили ініціативу об'єднатися та створити громадську спілку «Батальйон територіальної самооборони Буковини». Після вишколу добровольці зможуть розпочати службу у батальйоні територіальної оборони в Чернівецькій області на контрактній основі або ж у Збройних силах чи підрозділах Національної гвардії України. Закликаю всіх жителів області, всі громадські організації та політичні сили, підприємців, представників установ та організацій краю долучитися до створення спілки в ім'я мирного майбутнього Буковини та нашої держави, йдеться у цьому зверненні. На 50-й сесії Чернівецької міської ради 6-го скликання на розгляд денний було винесено 45 питань. В основному вони стосувались життєзабезпечення обласного центру. Депутати, на відміну від попередніх сесій, цього разу не звинувачували один одного у політичних амбіціях чи зловживаннях. Можливо, тому, що головуючим на сесії був новообраний міський голова. Олексій Каспрук, який переміг на виборах 25 травня, на сесії склав присягу міського голови. Присутній екс-мер, народний депутат України Микола Федорук передав йому ланцюг бургомістра. Ти сьогодні найбагатша людина в Чернівцях, тому що довіра, яку тобі висловили більше 62 тисяч чернівчан, це є найбільше багатство. Я хочу, щоб ти, дорожив цим, пам'ятав і зробив все для того, щоб чернівці повернули собі славу гарного, чудового, прекрасного міста. А далі депутати перейшли до порядку денного. Перше питання – використання залишку бюджетних коштів, який виник станом на 1 січня 2014 року. В проєкті було запропоновано 50 тисяч гривень на озеленення міста. Проте не всі депутати погодились з такою значною сумою. Заплановано по 50 тисяч гривень. Ми не полінилися, порахували середню ціну і вийшли на площадь порядка біля 20 гектарів. Я хотів би побачити, де у нас є в місті порядка біля 20 гектарів, тому то я би хотів це питання просто вас зняти. Наступне. Ми не полінилися і пункт 7.2.1.5 зробили обстеження парку Шилера 99 тисяч. Роботи дійсно там потрібно провести, там дійсно треба розчистити, але не на таку суму. Орієнтовно ми порахували порядка біля 15 тисяч. Як результат, ці пункти було відхилено. Депутати також розглянули проект рішення про затвердження кількісного складу наглядової ради МТК «Калинівський ринок». У нас в проєкті 5 чоловік. Підприємці запропонували, щоб це було 7 чоловік. Вони провели збори і визначилися, якщо буде 5 чоловік, то їхні двоє, якщо 7 чоловік, то вже троє. Тому спочатку треба визначитися конкретно, проголосувати за кількісний, а потім вже переходити до персональних. Народні обранці більшістю голосів ухвалили кількісний склад наглядової ради у складі 7 чоловік. З них один представник від міського голови, 3 від депутатського корпусу та ще 3 від підприємців ринку. А ось каменем спотикання стало питання щодо повноважень цієї наглядової ради. Калинівський ринок несе персональну відповідальність за результати діяльності цього підприємства. Створена наглядова чи, як то сказати, спостережна рада, призвана не допустити якихось зловживань або безгосподарного відношення до діяльності підприємства. Вона ніяким чином не може втручатися і перешкоджати керівнику підприємства виконувати свої обов'язки. Тому я пропоную лишити це в редакції, запропонованій юридичним управлінням, ну, погоджені, що не мають права втручатися в оперативну, тобто в будь-яку діяльність.
Народні обранці припинили депутатські повноваження колишнього секретаря Чернівецької міської ради Віталія Михалішина, задовільнивши його ж заяву. За відповідне рішення проголосували 36 депутатів. Дехто з нардепів вважає, що нинішній склад міської ради не спроможний вирішувати важливі питання для чернівців. Адже до цього, мовляв, були підкилимні ігри, земельні афери, а то й підкуп голосів. А відтак потрібні перевибори міської ради. З відповідним зверненням звертався до виконуючого обов'язки міського голови, до голови обласної державної адміністрації, до депутатів, аби ми все зробили для того, щоб були позачергові вибори в міську раду. Адже ми бачимо, що сьогодні настрої в суспільстві вони змінилися, громада хоче бачити людей, які відповідають цим їх настроям, і людей, які не є політичними зрадниками. Необхідно це питання розглядати в законодавчому полі, і наразі таких підстав немає, бо якщо міська рада виявить свою недієздатність, тоді вона може бути розпущена, або іншими в порядку, передбаченим чинним законодавством. Я переконаний, що чернівчани мають дати оцінку діям кожного депутата, політичної сили чи фракції, як себе поводили ті чи інші депутати протягом цього часу. Але, наскільки мені відомо, губернатор звернувся до Верховної Ради з таким, як, власне, маючи на то повноваження, і чекаємо рішення Верховної Ради. Ольга Колодницька, Максим Білоткач, телеканал «Буковина». В кулуарах Чернівецької ратуші вже давно ведуться розмови про саморозпуск міської ради і призначення нових виборів. Мовляв, нинішній депутатський корпус повністю себе дискредитував під час подій на Майдані. Проте справа дійшла лише до кількох гучних заяв двох-трьох депутатів у сесійній залі. Нібито цього хочуть виборці. Та чи насправді це так? Обов'язково треба зробити дострокові вибори до місцевих депутатів. Можна було зробити ще в 2010 році, якби громада була більш відповідальною. Тоді буде результат, буде робота. Було б непогано поміняти склад депутатської міської ради, але, напевно, вже після переобрання Верховної Ради. Будемо бачити, який там буде склад, який буде настрій, яка буде активність громадського суспільства. Взагалі, як будуть події політичні в цілому розвиватися. Ой, до міської не знаю, знаєш, туди Верховний точно треба. Я думаю, що треба. Відразу дві злочинні групи крадіїв на Гарячому затримали правоохоронці в обласному центрі. Про це повідомив під час прес-конференції начальник управління карного розшуку управління МВС України у Чернівецькій області Руслан Домніцак. Розповів він і про інші резонансні злочини, які були скоєні на території Буковини. Зокрема, на Кельменеччині було скоєно вбивство чоловіка 1972 року народження, мешканця Києва, який разом із двома друзями приїхав на Буковину порибалити. Біля водойми вони випили 5 пляшок горілки. В результаті виникла суперечка між вбитим та вбивцею. Як останній аргумент – ніж. Після виїзду на місце події я безпосередньо виїжджав туди на місце. Було застосовано службову собаку і, в принципі, застосування пошукової собаки дало нам позитивний результат, оскільки ми по сліду визначили шляхи відходу нашого злочинця, де через певний період часу було затримано особу-вбивці. Начальник карного розшуку також повідомив про викриття двох злочинних груп, які грабували квартири в Чернівцях. До складу першої входили жителі Вінницької області, раніше судимі. На даний час встановлено, що дана група причетна до скоєння 4 квартирних крадіжок на території Чернівецької області. Сума завданих збитків даною групою становить близько 50 тисяч гривень, оскільки вони не встигли довго попрацювати. Вони у нас були тільки один день, за цей день вони скоїли 4 крадіжки і виїхали. Але чим цікаво те, що дана група скоювала злочини на території інших областей. Щодо другої групи крадіїв, то вони раніше також були засуджені за подібні злочини. Об'єктами їх крадіжок були приватні будинки. Група працювала певний період часу і на даний час доведено вже їм причетність до 11 таких крадіжок. Були такі помешкання, де внаслідок скоєння крадіжок було спричинено збитків на 200 тисяч гривень. Петро Голопапа, Олена Гунчак, Назар Волошинюк, телеканал «Буковина».
В Чернівцях на вулиці Комурова неподалік парку «Жовтневий» сталася дорожньо-транспортна пригода. Удар був настільки сильний, що рятувальники, які прибули на місце події, лише за допомогою спецтехніки деблокували водія та пасажира легковика і в тяжкому стані передали їх лікарям швидкої допомоги. Також медичну допомогу надавали і водієві мікроавтобуса. В нього тілесні травми були не такі тяжкі. Повідомляє прес-служба управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. До Міжнародного дня захисту дітей в торгово-розважальному центрі «Панорама» Чернівецька обласна державна адміністрація організувала святкову програму для дітей-сиріт та дітей з неблагополучних сімей. З подробицями Олександра Сорохан. 140 дітей віком від 5 до 15 років з усіх районів області зібрались біля торгово-розважального комплексу «Панорама». Святкування розпочалось з конкурсу малюнків на асфальті. 15-річна вихованка Чернівецької школи-інтернату номер 2 Наталя намалювала квіти та серця. Мріє про те, щоб батьки завжди були поруч. Мені кажеться, що мені більше з батьками, тому що я трошки віддалена від батьків, то більше без батьками бути. А ще для маленьких буковинців організатори святкового дійства організували вікторини, різноманітні конкурси, розваги на атракціонах. Та перед цим діти виконали декілька пісень. 16-річна Анна вважає, що діти будуть щасливими, коли мир та злагода пануватиме як в сім'ї, так і в державі. В майбутньому дівчина планує займатися благодійністю. Так, звичайно, в мене є мрія, яку я хочу, щоб виростити і побувати в будинок для бездомних. Така моя мрія. Але... так, їм потрібно допомога. Начальник служби у справах дітей Чернівецької обласної державної адміністрації зізнається, що коли дітей запитали, де б вони хотіли провести цьогорічне свято, ті в один голос відповіли, що у розважальному комплексі. Це не означає, що про дітей потрібно дбати тільки в цей день, але саме в цей день діти мають відчути, що для них повинні робити дорослі. Після концерту діти перейшли до найулюбленішої частини свята – розваг. Вони скакали на батутах, катались на автомобілях та грали в електронні ігри. Їх очі сповнювались захопленням і радістю від подарунків. Держава лише тоді виконує сповна свою функцію як соціальна, в тому випадку, якщо вона буде піклуватися за найбільш незахищені верстви населення. І от серед цих верств населення багатьох. Можна згадувати і інвалідів, і ветеранів, і людей з особливими потребами, а серед них всіх виділяються діти. Цього ж дня у Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка для дітей підготували музично-розважальну програму та безкоштовне відвідування атракціонів. Олександра Сорохан, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина». У Чернівцях відбулось мистецьке свято «Літургія душі» Мірчі Лютика, присвячене 75-річчю відомого буковинського поета, письменника, перекладача. З подробицями – наші кореспонденти. Мірча Савович Лютик за своє життя написав 12 поетичних збірок. Пише він і прозові твори, є членом спілки письменників України, Молдови та Румунії, а ще наставником багатьох письменників. Мірча Савович Лютик – це такою поетичною мовою висловлюючись поет у чистому вигляді, громадянин у чистому вигляді і патріот у чистому вигляді. Прийшли привітати ювіляра, громадські діячі, письменники, шанувальники його творчості та гості з Румунії. Як відзначають останні, одним із найбільших здобутків іменинника стали його переклади творів українських письменників на румунську мову. І це знаково, що якраз Мірча Лютик родився того дня, 29 травня, коли в нас, коли румунська громада, коли Румунія святкує День героїв. З самого початку, тобто зі дня народження, в нього вже призначений шлях, життєвий шлях, шлях пророка. Ми його оцінюємо і ми його поважаємо. І дай нам, Боже, все більше і більше таких особистостей, які могли єднати і будувати мости між нашими культурами. А ось сам ювіляр був небагатослівним, раз по раз повторюючи «Я все сказав у своїх книгах». Людмила Ремес, Олена Гунчак, Тарас Шкуренко, телеканал «Буковина». До Дня захисту дітей у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відомі буковинські фотографи представили близько 50 світлин.
На експозиції побували і наші кореспонденти. Шість буковинських фотографів по-своєму показали світ дітей. Ці світлини вражають своєю безпосередністю та щирістю, каже заступник директора Чернівецького обласного краєзнавчого музею Вікторія Танащик. Нинішнього року ми вирішили показати дітей у фотографіях, тому що діти, вони надзвичайно безпосередні, щирі, і фотографії, на котрих зображені діти, вони завжди викликають позитивні емоції. Нам дуже приємно, що на нинішню виставку шість молодих фотографів представили різнопланові роботи. Це фотографії, на яких ми бачимо щасливі обличчя дітей, і бачимо, власне кажучи, обличчя дітей, які позбавлені дитинства. Це дуже сумно і заставляє нас, дорослих, задуматися над тим, чому так відбувається в нашому суспільстві. Один з авторів цієї виставки – Василь Салига – багато фотографував на Майдані в Києві, де також були і діти. Мабуть, найважча фотографія для мене, яка є зараз тут, це з Київського Майдану діти. Вона для мене, мабуть, сама така важка і, мабуть, найбільш така емоційна для мене. Тому що, коли я побачив цих дітей, які досить таких холодно було на той момент, і вони сиділи, грілись біля бочки, при цьому їли хліб, там фактично заморожений, це було щось. Дитячу фотовиставку доповнили також роботи оригамі чернівецької школярки Юліани. Щоб досягти такого ідеалу, можна сказати, я довго старалася, довго працювала, переробляла деякі свої роботи, бо я хотіла, щоб вони сподобалися всім, я хотіла, щоб вони надихали. Також я хотіла в цей день побажати, ну, як сказати промову, щоб діти були на Україні щасливі, щоб вони не втрачали своїх батьків і батьки не втрачали своїх дітей. Тут на експозиції можна було побачити і ляльки-мотанки та ляльки-іграшки, автор яких – чернівчанка Інеса Флоряк. Іграшки були завжди. Вони були спочатку дерев'яні, потім їх вже більше сучасними, пластмасові, все. Але я таки більше надаю перевагу іменно тканині. Причому більшу частину іграшок моїх – це не штучні, а натуральні тканини. Саме через те, що дитина може відчувати ручками, пальчиками структуру цієї тканини, цю решіточку, цю сіточку. І так тим самим розвивається моторика пальчиків. Олександра Сорохан, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина». Сьогодні християни святкують Вознесіння Христове. Відзначення відбувається на 40-й день після Пасхи і завжди припадає на четвер 6-го тижня. Відсьогодні вже не кажуть «Христос воскрес». У храмах Буковини були звершені богослужіння. У кафедральному храмі преподобної Параскеви Сербської у Чернівцях традиційно багато парафіян. Священники відзначають, коли в Україні на мирних протестах почали гинути люди, багато українців навернулося до церкви. Свято Вознесіння Господнього відноситься до 12 найважливіших після Великодня християнських свят. В основі свята – євангельський переказ про воскресіння Ісуса Христа та Вознесіння Його через 40 днів після смерті на небо. Христос – Спаситель для людства. Показав усі можливості людської природи, всю повноту діяльності. Хочеш – іди тим шляхом і ось можеш успадкувати оте. А хочеш – іди іншим шляхом і будеш мати інше. Священник Чернівецько-Буковинської єпархії Роман Грищук уклав молитовник захисника вітчизни. Це молитви і псалми воїна. Митрополит Данило каже – церква робить те, що і має робити у військовий час – молиться за мир. Молитовники для українських воїнів надрукують за пожертви парафіян і передадуть на схід України. Найменше треба вже 20 тисяч отаких книжечок. Але я думаю, що на Україні знайдеться 200 тисяч воїнів, таких, яким ця книжечка буде стояти на полиці до необхідності. Чернівецько-Буковинська єпархія вже не вперше допомагає армії. Нещодавно кафедральний храм преподобної Параскеви Сербської передав кошти на придбання запчастин для військової техніки. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, телеканал «Буковина». Наразі це все, що підготували наші кореспонденти. Слідкуйте за випусками новин. На все добре.